Мобільний телефон – головний приз конкурсу – виграла 15-річна запоріжанка Анна Бабенко за відеопрезентацію. Це її перший особистий телефон. У конкурсі до 1 червня дівчина дебютувала. Було дуже цікаво. А то через карантин було дуже важко морально. А тут випала можливість взяти участь у такій грі. Весь час під час карантину треба було бути вдома, біля комп'ютера. Нікого не бачила, а завдяки такій грі я розвіялася. Я сподівалася, що переможу. А як дізналася, що таки перемогла, то аж заплакала. Для конкурсу я підготувала відео про права дитини. Це була презентація з музикою. Подарунок отримала й старша сестра Ані, 17-річна Тетяна. До конкурсу також готувала відео на тему права дітей, за яке отримала настільну гру. Загалом в родині Бабенків 4 дочки. Тетяна каже, що вони всі разом люблять грати. Я дуже хотіла, щоб наша колекція сімейних настільних ігор поповнилася. Я дуже рада, що я виграла гру. Період карантину це було. Період карантину був як промінчик позитивних емоцій. Ось такий конкурс. Ми не очікували, що хтось з дочок отримає головний приз. Діти в першу чергу брали участь заради участі. Телефон – це важливо, бо в неї свого нового не було. Їй діставалися після старших дочок. А Ані він треба, бо вона в старші класи йде. Їй треба буде готуватися. Для нашої родини це знахідка зараз. Настільні ігри отримали 10-річна Лілія Кушерова. На конкурс вона відсилала малюнок, який готувала разом з мамою. Був конкурс «Малювати маму та День Побіди». Ми беремо участь у всіх заходах-конкурсах від Карітаса. Дочка бере участь в театральній самодіяльності. В нас цілі перемогти не було. Для нас було важливо взяти участь. Нашу дитину хвилює тема родини. В нас і тато – учасник бойових дій на сході України. Для нас важлива тема, аби скінчилася війна і була перемога. Переможець, будеш ще приймати участь? Так. Молодець, як Настя? Добре. 16-річний Владислав Логвин вперше взяв участь у такому конкурсі. Радий, що отримав настільну гру, бо любить в них грати. Я розкажу, хотів би президентом. Я б хотів, щоб настав мир. Щоб наша країна була єдиною. Щоб навіть закінчилася війна. У нас обоїх виникла така ідея, ми все робимо з ним разом. Розмірковуємо. Взяти участь – це теж дуже важливо для Владіка, тому що для нього такі заходи – це теж якби і себе показати. Конкурс цьогоріч проводили онлайн через карантинні обмеження. Тривав він з 26 по 29 травня. Підсумки підбили впродовж декількох днів. Діти виходили на онлайн-зв'язок і надсилали свої роботи. Участь в ньому взяли 33 дитини Запоріжжя та області віком від 6 до 18 років. Головний приз допомогли придбати партнери. Також всі учасники отримали подарунки, зокрема ігри та картини-розмальовки. На три частини був поділений цей конкурс. Перша частина – це була проведена правова гра «Що, де, коли», де діти розповідали свої права, які вони вже знають. Також була проведена фізична лабораторія, де вони робили ваги. І також це була ще проведена сімейна гра. Цей конкурс був спрямований на всіх дітей, тобто туди там могли брати участь і діти-переселенці, і також діти з багатодітних сімей, також діти з інтернатів. Питання щасливого дитинства дуже важливе, тому ми регулярно підтримуємо соціальні ініціативи, напроваджені для розвитку дітей, для підтримки їх. Для нас дуже важливо, щоб діти були щасливі, щоб вони знали про свої права. 17 учасників із Запоріжжя призи отримали вже сьогодні, а решта дітей з області одержать упродовж тижня. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.